знайшли смо два патрони. Один гумовий, а другий знайшли смо патрони, який є бойовий. Я як мисливець можу запевнити, що таким патроном можна вбити не одного зайця, а декількох кабанів на люту. І скільки за люту ходить? Не бойтеся, хлопці, мої рідненькі! Це моя міліція! Я вас дуже прошу, прошу вас! Не здавайтеся! Була інформація про те, що шроти застосовуються. Не можу вам відповісти на це запитання в прес-центр внутрішніх військ. Застосовували працівники спецпідрозділу БЕР. Внутрішні війська не застосовували. Сьогодні буде штурм? Не знаю. Від кого це залежить? Не знаю, мітингуючи. Як вони все будуть вести, договорятися, будуть на рівні договору.